Радий представити ранкову гостю нашої студії завідувача начально-методичної лабораторії моніторингу якості освіти та сертифікації Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Оксану Окавишову. Доброго ранку вам. Дякую, що ви зранку з нами, виділили нам час. Отже, зовнішнє незалежне оцінювання. Ще буквально місяць тому ми спілкувалися з вашою колегою стосовно пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Наскільки я розумію, вже пройшло. Ще не пройшло, ще тільки реєстраційні завершилися. Актуальна підготовка до проведення 1 квітня та 8 квітня. Відбудуться сесії пробного. Але вже реєстрація закрита. Так, звичайно. Стосовно основного зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року, реєстрація ще діє, триває. Тепер хотілося б дізнатися стосовно особливостей цієї реєстрації. Як в цьому році її проходити? Насправді тим, що таких суттєвих значних зрушень, змін порівняно з попередніми роками щодо реєстраційних процесів не відбулося. Але тим не менше є нюанси, які, користуючись нагодою, хотілося б озвучити і діткам, і їхнім батькам, щоб звертали увагу на ці моменти. Аби уникнути прикрих непорозумінь, коли дітям просто відмовляють у реєстрації. Такі речі, на жаль, трапляються періодично. Регіональні центри мусять через помилки, яких припускаються ті, хто подають реєстраційні документи, просто відмовляти від реєстрації. Реєстрація триватиме впродовж 17 днів березня. 17 березня – це останній день, коли можна подати реєстраційні документи. Особам, які прагнуть перейти ЗНО у 2017 році, потрібно сформувати реєстраційну картку заяву. Так, в принципі, в системі ЗНО вже триває дуже багато років, але особливість цьогорічна полягає в тому, що центр наполягає на тому, щоб навіть тих діток, яких реєструють в школі, яким допомагають створити реєстраційні документи в школах, щоб садили за комп'ютери і діти самостійно генерували свою реєстраційну картку заяву. Чому так? Тому що особа, яка оформляє заяву до регіонального центру, має власноруч написати певний текст, він є уніфікованим, стосовно того, що вона знайома з правилами проведення, погоджується на обробку персональних даних, погоджується на ці правила проведення, відповідним чином завіривши центр про те, що готова до процесів погодження до серйозних справ. Так. Але так сталося, що впродовж кількох років поспіль діти просто-напросто, користуючись програмою, клікали, що так, знайомий, так, от в комп'ютерному софті часто галочку поставив, так, знайомий, поїхали далі. Так. В цьому році центр згенерував програму в такий спосіб, що поки ти не переглянеш завантажений в програму PDF-файл, в якому виписані і аспекти реєстраційні, які обов'язково потрібно знати тому, хто реєструється, і основні правила проведення, про які має бути поінформований екзаменований. Як же ми прекрасно знаємо, ні знання, ні освобождаєте від відповідальності. Да? Тобто такі моменти є в реєстраційному процесі. Важливо також, щоб особи, які реєструються, дуже уважні були, оформлюючи реєстраційну картку заяву, щоб подавали фотокартки саме установленого зразку. Адже от щорічно є така частка діток, які приносять ті картки, які завалялися вдома. Програмою вимагаються картки розміром 3×4. Є такі специфічні нюанси, вони технологією викликані, але іноді діти приносять фотки для паспорта 5×6, або взагалі якісь любительські фотографії. Це теж є причиною для відмови на певному етапі в реєстрації. Зрозуміло, що всі ці речі в процесі, скажімо так, можна ліквідувати. Центр зв'язується з особою, вказує, на які огріхи треба звернути увагу, що треба удосконалити, але тим не менше ці факти є. Також, коли особи подають документи, вони мають обов'язково дати копію першої сторінки паспорта або ID-картки з двох боків, якщо особа має саме такий документ. І потрібно завірити власним підписом і написати фразу «згідно з оригіналом». От чомусь періодично діти забувають ці речі робити. Для тих осіб, які змінили з певних обставин прізвище, да, скажімо, це більше стосується випускників минулих років, якщо, скажімо, в документі про освіту вказано одне прізвище, да, в паспортному документі інше прізвище, то періодично трапляється таке, що люди забувають подати копію того документа, який пояснює, зафіксував цю зміну. Так, так. Тобто такі нюанси, вони щорічно є, але тим не менше повторюються, ну є такі у нас, скажімо, клопіт у регіонального центру. Є такі особливі обставини, коли однозначно прийняти рішення щодо реєстрації доволі складно, і є потреба в тому, щоб пакет документів подавався на регламентну комісію. Є такі випадки, певна частка миколаївських школярів, миколаївських
абітурієнтів через регламентну комісію проходить. В якому випадку це трапляється? Коли той, хто реєструється, скажімо, не має паспорту. Так? Ті, хто до 1 вересня мають 16 років, повинні мати паспорт. І комп'ютерна програма такий спосіб побудована, що ніби ну, не мала би пропустити. Є особливі обставини, нюанси, життя воно непросте, не можна ділитися на чорне і біле, тому є специфічні умови, і коли у людини з певних дуже об'єктивних, серйозних причин немає паспорту, реєстрація може відбутися через свідоцтво про народження, але готується клопотання від того навчального закладу, який подає пакет реєстраційних документів, розглядається на регламентній комісії в нашому Херсонському регіональному центрі такий пакет документів і приймається рішення, як правило, схвальне, якщо в клопотанні адекватно роз'яснено, чому саме особа не має, скажімо, паспорту, да? І приймається подібні рішення. А наскільки я розумію, тобто це можуть бути варіанти або за віком, тобто ще немає 16, або ж втрата паспорту саме в цей період? Може бути втрата, може бути взагалі люди, які, скажімо, з певних обставин проживають в Україні, не мають громадянства да, для таких осіб. Або, скажімо, дуже якісь складні соціальні умови у родини, є різні сім'ї, на жаль, є сім'ї, де не все так гаразд, і діти через там, провину батьків, вину батьків не мають паспорту, хоча за віком уже мало би його мати. Проте центр зацікавлений в тому, щоб отримали все ж таки звичайно, можливість пройти тестування. Тим більше, що ціна питання в 2017 році дуже висока, діти не отримують атестати в школах, якщо не пройдуть зовнішнє оцінювання. Тому є така більш лояльна політика і реєстрація відбувається навіть в такий спосіб. Стосовно проходження ЗНО, якщо вже реєстрація пройшла, яким чином отримують документи, це буде надіслано звичайною поштою чи роздруковуємо самі? Фактом реєстрації є те, що для кожної особи на сайті Українського центру оцінювання якості освіти створюється спеціальний персональний кабінет. І відтоді, коли є персональний кабінет, це означає, що людина зареєстрована. Як особа про це дізнається? Досить просто. Якщо це школяр, на школу приходить пакет документів, в якому на кожну особу є конверт. В цьому конверті знаходиться сертифікат учасника тестування, інформаційний бюлетень для учасника тестування. І ці речі дозволяють учаснику відкривши сертифікат, побачити всі власний індивідуальний номер і пін-код, який там зазначено, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти в розділ інформаційні картки, ввести цей номер сертифікату, пін-код і отримати, да, зайти в свій аккаунт і, по суті, побачити своє прізвище, ім'я по батькові, які обрані предмети, які з цих предметів зараховуються як державна підсумкова атестація. А стосовно предметів, тепер хотілося б дізнатися, тому що там перелік чималий, але є обов'язкові ті, які вже можна за варіацію. Для вступу, для вступної кампанії традиційно обов'язковим є тест з української мови і літератури, також триває весь період, коли ЗНО працює в Україні. Що стосується державної підсумкової атестації, так, дійсно, в 17-му році є певні зміни. В 2 роки поспіль уже ДПА проводиться з певних предметів у форматі ЗНО. І в 17-му році вже врешті дійшли до того, що в школі зовсім не буде випускних іспитів для 11-класників. Всі ті іспити пройдуть у форматі ЗНО. Обов'язковим є субтест з української мови. Діти складають українську мову та літературу, але для школи, як випускний іспит, зараховуватиметься субтест з української мови. Наступні два предмети – це історія України та математика. Вже на вибір учня обов'язково обрати щось одне або або це може бути математика, або історія України. Третій предмет з величезного переліку, до якого доходить маса предметів, це іспанська, німецька, французька, англійська, російська, хімія, біологія, географія, фізика. Тобто досить такий значний перелік. Гуманітарних наук. Є і технічні, є природничі, біологія, хімія, фізика, географія. І, власне, з цього всього величезного переліку потрібно обрати ще третій тест. Часто ставлять питання стосовно того, чи може бути цим третім щось або історія, або математика. Да? Скажімо, особі для вступу потрібно і історія, і математика. Так, дійсно, можна. Можна в якості третього взяти або те, що залишилося, да, чи історія, чи математика, або з того всього величезного переліку обрати собі третій предмет. І оцінки цих трьох предметів будуть центром оприлюднені для особи у вигляді оцінки для школи в 12-бальній шкалі. І якщо ця людина прагне вступати до ВНЗ, то буде ще оцінка в шкалі від 100 балів до 200.
Ось так. Стосовно субтесту, хотілося б ще дізнатися, що це за варіант, вид такий. Ну, це взагалі-то поняття тестових технологій. Є різні види тестів. Є тести, які призначені для вимірювання знань з одного конкретного предмету навчальної дисципліни. А іноді бувають такі тести, вони називаються гетерогенні, тобто неоднорідні. Так? От, скажімо, тест з української мови літератури, якраз приклад такого тесту, де є блок, грубо кажучи, цей субтест, це блок завдань з мови, і окремо субтест, блок завдань з літератури. Є така от, специфіка, пов'язана з тим, що для ДПА будуть оцінки діткам виставляти саме за виконання мовного цього субтесту, блоку завдань з української мови. Тепер вже зрозумів, розставили всі акценти. Стосовно переліку цих предметів зрозуміло, стосовно реєстрації також, проходження. Щось нові, якісь нововведення є? Ну, скажімо, є нюанси, пов'язані з термінами проведення. Український центр, Міністерство освіти і науки України тривалий час, починаючи з 2008 року, відколи ЗНО стало загальнообов'язковим для вступної кампанії, шукає оптимальні варіанти, як, який період проводити тестування. Для цього і думка батьківської громадськості, учнівської, педагогічної вивчалася шляхом проб і помилок, доходило до того, як це має бути. І в тому контексті, що в 2017 році взагалі всі екзамени випускні замінені тестами ЗНО, було прийнято рішення про те, що тестування триватиме з кінця травня, починаючи з 23 травня, буде тест української мови та літератури до 16 червня включно. Це мова йде про основну сесію тестування. Відповідним чином, ті діти, які напишуть останній тест 16 червня, це буде хімія, має ще бути технологією передбачено час на обробку результатів, тож приблизно десь тиждень, а то й трохи більше піде часу на те, щоб визначити результати для екзаменованих, і оцінки для атестату будуть вже на початку, десь в 20-х числах червня місяця. Історичний факт, скажімо, ніколи не було так пізно випускних іспитів. Я 25 років тому закінчувала школу, у мене був випускний 15 червня. Навіть за радянських часів випускні іспити так пізно не проводилися. От така новація в 17-му році. Та випускні будуть в кінці червня. Це приголомшує батьківську громадськість, незвично, не якось так, ну, нетрадиційно, по-новому, але тим не менше ситуація є такою. Це викликано технологічними особливостями. Ще такий нюанс. Буде ще додаткова сесія. Так, про неї хотів дізнатися також, тому що про основну ми сказали. Так. Щодо додаткової сесії, тут є специфічні особливості, оскільки в цьому році заздалегідь ми не знаємо графіку проведення додаткової сесії. Наказом міністерства визначено, що це буде в період з 1 по 12 липня і поки що все. Остаточний графік буде визначений в кінці квітня місяці. Хто буде брати участь в цьому? Будуть брати участь ті діти, ті дорослі, можливо, учасники тестування, які з об'єктивних причин, через хворобу чи якісь особисті серйозні обставини, не змогли прийти на тестування. А як подати свою таку заяву, клопотання? Через впродовж 7 календарних днів обов'язково потрібно подати заяву на адресу Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, в зоні обслуговування якого ми перебуваємо, і цю причину неявки на тест зафіксувати і підтвердити її документально. І тоді особа матиме право на додаткову сесію. А це зараз ми говоримо про тиждень календарний, після дати проведення... Саме дата рахується. Дата проведення тесту теж всі 7 днів рахується. А особисто треба в Херсонське відділення? Їхати не потрібно. Достатньо поштою за рекомендованим листом направити заяву. І ще також на додаткову сесію прийдуть ті люди, які зареєструються на неї впродовж травня місяця. З 3 по 19 число люди з неконтрольованих українською владою територій мають на це право. Учасники антитерористичної операції мають таке право. Так, тож може бути ще от така от ситуація. І стосовно тих, хто складатиме дві іноземних мови, які належать до переліку – іспанська, французька, німецька. Особливість 2017 року, що вони всі в один день проходять. 25 травня відбудеться тест з усіх цих іноземних мов, нечисленна кількість учасників зазвичай. І тому таке рішення було прийнято. Для тих, кому потрібна, скажімо, і іспанська, і французька, один із тестів буде проходити в додаткову сесію. Оптимізація йде. Стосовно цих дат зрозуміло, але стосовно тестів. Це будуть різні тести на додаткову сесію? А вже ж. Та технологія передбачена. Є загальна модель тесту, виписано чітко, математично визначено, які розділи, які програми, які вміння мають перевірятися тестом. Ця інформація відома заздалегідь учасникам тестування, вона розміщена на сайті Українського центру, але самі завдання будуть різні, безперечно. А результати тестування, скажімо так, уже тезисно фінал того, що після цієї величезної волокіти із документами, із нервуванням, написали тести, коли ми після 20-го числа, наприклад, отримуємо вже результати, вони будуть в роздрукованому вигляді чи в електронному? Ні, результати будуть в електронному вигляді. Вже кілька років поспіль Український центр не готує для дітей результати тестування.
тестування, їх треба роздрукувати самостійно зі свого інформаційного кабінету. Uh-huh. Грубо кажучи, зі свого аккаунту на сайті Українського центру особа заходить на сайт і роздруковує свої результати. Попередньо для себе зорієнтуватися, які шанси є отримати той чи інакший бал, у осіб, які прийшли тестування, в принципі, є. На наступний день після проведення тесту ключі будуть оприлюднені ключі, тобто можна орієнтовно, приблизно зважити свої шанси, хоча остаточні результати будуть проголошені вже в певні періоди, вони визначені, от, скажімо, з таких тестів, як мовні тести, українська мова, мовні тести та математика, буде після 16 червня результати оприлюднено. І такий спосіб там поступово від моменту проведення десь орієнтовно проходить де тиждень, де два. Якщо є відкрита частина, то це, звичайно, довше, бо є ручна робота, перевірка творів, задач з математики, що перевіряються експертами, звичайно, пролонговує цей процес, і він триває трохи довше. Ну що ж, будемо сподіватися, що в усіх вдасться в цьому році пройти тестування у тих бажаючих вступити до вищого навчального закладу. Вам дякую за те, що ви сьогодні завітали, прокоментували усі процеси, які будуть відбуватися в наступні місяці в нашій країні. А я нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися стосовно зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року завідувачем навчально-методичної лабораторії моніторингу якості освіти та сертифікації Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Оксаною Ковишовою.